Ми продовжимо. Володимир Гройсман розраховує на новий транш від МВФ вже у грудні. Таку заяву прем'єр зробив в інтерв'ю Reuters. Головна умова – затвердження Верховною Радою держбюджету на наступний рік. Прем'єр-міністр наголосив, що урядовий проект бюджету повністю відповідає вимогам фонду та є передумовою для проводження реформ. До речі, бюджет у порядку денному Ради вже на наступний четвер, 22 листопада. А от самі кредитори додають, що очікують не тільки бюджет, а ще й підвищення тарифів на опалення. Про це у Вашингтоні заявив представник МВФ Джері Райс. Ми очікуємо, що засідання виконавчої ради відбудеться до кінця цього року, після виконання попередніх дій, які дозволять затвердити в парламенті бюджет на 2019 рік та збільшити тарифи на опалення відповідно до досягнутої угоди.